Всім привіт! Це відео для рівня Pre-Intermediate, тому вам має бути легко зрозуміти. Вам має бути нескладно зрозуміти це відео. Також ви можете активувати субтитри. Ви можете увімкнути субтитри українською мовою або англійською мовою. Я був в центрі Києва, і я записав відео. Я записав кілька коротких відео, і ви можете їх подивитись. Зараз у нас місяць квітень. Квітень – це четвертий місяць року. Назва цього місяця походить від слова «квіти» або від слова «квітнути». Квітнути – це значить цвісти. Ви бачите ці дерева, і ці дерева цвітуть або квітнуть. Це доволі короткий період часу, коли дерева цвітуть. І це дуже красиво. Мені подобається дивитись на ці дерева. Тут ви бачите оперний театр. Це історична будівля, їй більше 100 років. І тут можна дивитись оперу, тут можна слухати оперу. І ви бачите, що біля опери хлопці катаються на скейтах. Хлопці тренуються